Сьогодні, коли ми зустрічаємося з молоддю, ми маємо змогу поговорити про безпеку. Безпеку особисту і безпеку колективну. Це зустріч в рамках циклу лекцій про відновлення України, яка вже була започаткована вами, коли було відкриття центру. А зараз ми фактично продовжуємо цю традицію в такому гарному стилі. І, напевно, найперше запитання, воно таке духовного характеру. Якщо ми говоримо про особисту безпеку, і коли йде така, ну, скажімо, боротьба справді між духовними цінностями і основною заповіддю «люби ближнього свого як самого себе» і війною, так? І коли ми говоримо також про таке протистояння, як глобальне зло, та, і людяність, і гуманізм. Що допомагає вам рухатися вперед при такому важкому виборі? Що вас мотивує, пане Арсене? Я би, ну, по-перше, я радий всіх бачити, дякую, що ви знайшли можливість. Ну, принаймні, якщо нічого нового не почуєте, то хоч трохи сонячного проміння отримаєте. Дякую, що знайшли можливість, щоб ми зустрілися. У вас питання в суті своїй, воно надзвичайно глибоке, і я вам повинен відверто сказати, що я на таку глибину не готовий відповісти, тому що я не клерик. З точки зору того, як християнські цінності сходяться або навіть не сходяться, як вони відповідають на питання війни, ну, то, в принципі, я можу тільки сказати, як простий парафіянин, що справедлива війна в християнстві має повне виправдання, а ми ведемо справедливу війну. Ми ведемо війну за своє виживання. Ми ведемо війну за свою країну, ми ведемо війну за своє життя. І коли ви задали запитання про мене, воно для мене не є зовсім коректно, тому що я маленька така, знаєте, піщинка. А от коли про нас як країну, то це питання потребує дуже такої ґрунтовної і непростої відповіді. Тому що те, з чим зіткнулися ми от точно, коли ми всі були, там ще 2-3 роки тому, мало хто з нас очікував, що ми станемо свідками найбільшої континентальної війни після Другої світової війни. І навіть інтервенція Росії в 2014 році, а я завжди підкреслюю, що війні не 500 днів. Тому що як війні 500 днів, то тоді як ми будемо дивитися в очі тим, от я сьогодні їхав на цвинтар і видів, там ціла купа нових могил. І серед тих могил є ті, які захищали країну з 2014 року. Тому війні не 500 днів, війні вже більше 3400 днів. І в нашому відповіді на питання лежить основне, як ми всі з цим справились. І як нам далі справитись, як нам далі перемогти. Тобто, з одного боку, так, ми не очікували, що ми станемо не просто свідками. Свідок – це той, який не приймає участі. Вибачте, не бере участь. А учасниками справжньої війни за свободу і справжньої війни за незалежність. Це історичний момент, і це великий історичний період для України, який Україна не один раз проходила. І тут так само треба відверто сказати, що це не перша українська війна за незалежність. Але я хочу, щоб це стало першою війною повністю переможною. Тому що, на жаль, історія каже, що всі попередні наші війни за незалежність давали незалежність на короткий період часу, а потім ми її втрачали. Тому ця війна повинна фактично завершити коло поразок, коло драми і коло неймовірної травми, яку пережила українська нація і переживає сьогодні. А як кожен, ви знаєте, тут мені було б навіть цікаво почути, а що кожен про це думає. Тому що не просто думає, а хтось на фронті. І ті, які сьогодні на фронті, вони несуть найбільший тягар того, що ми тут зараз зібралися. Бо якби не вони, то повірте мені, що Путін і ця дика абсолютно дика неоімперська країна не зупинилась би ні в Харкові, ні в Дніпропетровську, ні в Києві. Тому що деякі думали, що, ви знаєте, от, ну, може вони дійдуть там до якоїсь території, не хочу ображати нікого, до якоїсь на східної території, ну, нас то не обходить, а вони до Києва не дійдуть. Ну, добре, як дійдуть до Києва, то не дійдуть до Житомира. Як дійдуть до Житомира, не дійдуть до Хмельницька. Дійшли би до західного кордону. У Львові були би. Ну, совєти ж були у Львові. Ну, то що цей раз наслідники совєтів не дійшли би до Львова? Тому мені видається так, що ми з вами, перше, переживаємо історичний шанс України перемогти в віковічній війні за свою свободу, історичний шанс української нації вижити, тому що мова йде про геноцидальну війну, яку розпочав Путін. Історичний шанс втримати і зберегти свою культуру, свою мову, свою церкву і свою віру. Тому що і сюди би прийшли, і тут би вони були перші. Нічим би нові совєти у вигляді Путіна нічим би не відрізнялися від старих совєтів, які фактично винищували українську греко-католицьку церкву і все клерджі. Ми переживаємо драму, але через цю драму ми мусимо стати сильніші. Я не знаю, коли буде перемога. І ніхто не знає. І ті, які розповідають про те, що, знаєте, завтра ми будемо вже в Азовському морі, післязавтра в Криму, післязавтра. Дай Боже, ваші слова та Богові вуха. Чи настане цей час? Він, звичайно, настане. Я вас тут хочу запевнити, що цей час точно настане, тому що уявіть собі, наприклад, Західну Німеччину, яка ніколи не сподівалась про те, що мур між Західною і Східною Німеччиною паде. Ну, він же пав. Згадайте, я був народжений в Радянському Союзі. Ну, коли ми вчилися в школі і давали там якісь оці, які, галстуки совєтські, там, комсомольські ці, посвідчення, ну, мало хто тоді сподівався, що совєти падуть. Вони пали. Балтійські країни, які були окуповані совєтами. І окупація не була визнана, в першу чергу, американцями. Вони не сподівалися, що стане час, коли вони стануть членами НАТО і членами Європейського Союзу. А по Україні, коли нам давали 3 дні на те, що ми втримаємося, всі давали 3 дні. Мало хто вірив, що ми втримаємося, а ми втрималися вже 3400 днів, і у них всередині 500 днів. Ну, це означає, що є певне Боже провидіння, але до Божого провидіння треба наші такі тяжкі зусилля. Тому ваше запитання має дуже чітку відповідь. Ми не маємо права падати духом. Дуже тяжко, дуже складно. І ще не відомо, як буде завтра. Але відомо, що завтра треба так само прийняти з високо піднятою головою, з повною сил і енергії, як ми прийняли вчора. І тоді буде перемога. Перемога точно буде. Але якщо говорити справді про внутрішнє самовизначення, справді відбуваються дуже кардинальні зміни всередині країни, але зміни відбуваються і в зовнішньому іміджі, власне, України. Якщо розглядати Україну в такому великому геополітичному плані, недавно натрапила на слова Сергія Плохія, україно-американського історика, де він каже про те, що під різними соусами зшити цей пострадянський соус, мається на увазі пострадянський простір, не вдасться. Але все дуже залежить від того, де буде Україна і чи буде перемога України. Який ваш фідбек? Тобто Україна все ж таки в центрі цих подій, вона є ключовою в захисті, скажімо. Сергій Плохій – це дуже мудра людина. Він двічі брав участь, а може і тричі навіть, от в дискусіях Київського безпекового форуму, бо я є голова Київського безпекового форуму. До речі, от зараз якраз за годину буде тут прямо прямий ефір. І будуть американські посли, з Вільнюса буде пряма трансляція, якраз посол Гербс буде включатися. Він дуже розумна людина і, до речі, кому цікаво, у нього є курс лекцій по Україні, у Тімоті Снайдера і у нього є, де можна послухати на Ютубі, дуже цікаво. Чи є Україна в центрі подій? Однозначно, Україна є в центрі подій. Більше того, треба чесно визнати, що фактично боротьба України проти неоімперської дикої Росії пробудила весь Захід. Захід після падіння Берлінського муру і після завершення Холодної війни заснув. Це факт. Очікували, що мир, який встановився після того, коли пали совєти, і коли Холодна війна відійшла в минуле, що він буде тривати тисячоліття. Не розуміючи про те, що путінська Росія за своїми масштабами і за своєю агресивністю ще більш є небезпечною, ніж колишній Радянський Союз. Тому боротьба України пробудила Захід, і боротьба України, яка розпочалась не у 22-му, а ще в 14-му році, пробудила Європейський Союз. Європа взагалі забула, згадайте 14-й рік, ви точно не пам'ятаєте, більшість. І це добре, тому що ви завтрашній день, а не вчорашній. Що відбувалося на Майдані? От я пригадую, приїжджала маса європейських політиків. Я їм казав, ну, президенти, прем'єри, члени парламентів. Я кажу, ну, скажіть мені, будь ласка, ви коли останній раз бачили на своїх майданах прапори Європейського Союзу, де люди стоять за цінності Європейського Союзу? Коли ви це бачили? Ви навіть не бачили це тоді, коли розширювався Європейський Союз. А ми вам всім нагадали, не просто, що таке критерії членства в Європейський Союз, а що таке цінності в Європейському Союзі. Тому Україна фактично розбудила Європу, НАТО і світ, починаючи з 2014 року. В 2022 році Україна повністю змінила всю парадигму сприйняття Росії, адже це найбільша континентальна війна, яка розв'язана Росією після Другої світової. Ті жахи, які Путін і його нацистська, фактично, ви ще погляньте, що в світі відроджений нацизм. Вся політика Володимира Путіна і Кремля, вона має повністю всі ознаки не просто фашизму, тобто фашизм – це домінування держави над особистістю, а вона має ознаки нацизму. Це домінування окремої нації над іншими націями з метою винищення інших націй. Тому що той геноцид, який він влаштовує в Україні, починаючи з викрадення дітей і завершуючи фактично винищенням української нації, він підпадає під всі ознаки нацизму. Тому так, ми точно в центрі світової сьогодні історії, і світова історія буде залежати від того, як далі будуть розвиватися події. В тому числі, як будуть розвиватися події по членству України в НАТО і по членству України в Європейському Союзі. Ми відкриті до запитань, а тепер стосовно членства НАТО, власне. Зараз, справді, відбувається Вільнюський саміт, дуже важливий, ну, як кажуть, для України. Але якщо подивитися таку основну фундаментальну річ, яка присутня в пропозиціях НАТО, про те, що має бути територіальна цілісність та суверенітет держави, щоб стати членом НАТО. Росія двічі порушує територіальну цілісність та суверенітет України, як тільки заходить питання про це. Якщо розглядати, власне, ну, цю війну не проти України тільки, а Росія воює взагалі проти західних держав, проти НАТО, так? Ну, в першу чергу, то Україна зараз перемагає стратегічно чи програє, на вашу думку? Падіння України означало би наступним етапом падіння Східної Європи. Падіння Східної Європи означало би, якщо не розвал, то тотальне ослаблення НАТО. Падіння України, падіння Східної Європи, тотальне ослаблення НАТО означало би, що світ входить в нову фазу. І в цій фазі керують диктатори, агресори, вбивці і міжнародні злочинці. Це повертаючись до попереднього вашого питання, яка роль і місце України? Чи Україна програє, чи Україна виграє? Ми повинні дуже реалістично дивитися на те, що відбувається. І так, з ким воює Україна? Україна воює з державою, яка по території найбільша у світі. Це факти. Друге. Україна воює з державою, яка має 140 мільйонів населення. Третє. Україна воює з державою, у якої потенціал, вирогідний потенціал по мобілізації в 5 разів більше, ніж в Україні. П'яте. Україна воює з державою, яка має найбільший ядерний потенціал по кількості. Я ж усім нагадую. Який залишився ще з Радянського Союзу. Шосте. Україна воює з державою, яка має неймовірні запаси нафти, газу, тобто вуглеводнів, різного роду корисних копалин, значний аграрний сектор, доступ до морів. Україна воює з державою, яка мала на своїх рахунках тільки золотовалютних резервів Центрального банку, які арештовані нашими західними партнерами, 300 мільярдів доларів. Це тільки то, що арештовано, слухайте, тільки то, це отака незначна частина. Його в 10 разів більше, ніж є в Україні. Це тільки то, що арештовано. Тобто, коли... І ми повинні... Далі. Росія не одна. Росія має союзників. Хто ці союзники? Звичайно ж, це китайці. Вони так говорять, знаєте, там не прочитаєш, що вони хочуть сказати між їхніми очами. Чи вони сміються, чи вони дурять, чи вони щось хочуть сказати правду, там не зрозуміло. Но факт залишається фактом. Вони засудили чи не засудили? Ні, не засудили. Вони голосують в Організації Об'єднаних Націй за Україну, чи вони підтримують Росію? Вони підтримують Росію. Вони зупинили двосторонні стосунки з Росією? Ні. Вони фактично дали лайфлайн для Росії, яка сьогодні обходить санкції і сьогодні наповнює свій бюджет, в тому числі військовий, за рахунок співпраці з китайцями. Китайці не одні. Наші друзі, члени НАТО, Туреччина. Так гарно Ердоган сказав. Дай йому Боже здоров'я, як він сказав, файно, каже, Україна заслуговує на те, щоб вона була членом НАТО. Ну, зрозуміло, що він це сказав, бо йому не треба голосувати ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Але при цьому, при всьому, там же є друга частина цієї історії. А хто найбільше торгує з Росією? Китай, Індія і, увага, Туреччина. Це я вам дав тільки дуже короткий, надзвичайно швидкий аналіз того, де ми знаходимося у війні. І якщо мислити логічно, тобто з точки зору логіки, і саме цією логікою керувалися основні розвідувальні органи наших союзників, перемогти Росію при таких цифрах було неможливо. Саме тому нам давали там 72-96 годин. Але сталося чудо. Я це вважаю, що це чудо. Сталося чудо, коли в силу мільйона причин Росії не вдалося взяти Київ. Тому чи ми перемагаємо, чи ми програли, чи ми виграли. Факт того, що Київ, українська столиця, а ми з вами тут сьогодні зустрічаємося в Чернівцях, це є чітка відповідь на те, чи ми програли, чи ми не програли. Звичайно, що ми не програли, тому що ми встояли. До того, щоб вибити Росію з всієї української території, я вам нагадаю, що до моменту повномасштабного вторгнення Росії в Україну Росія контролювала 7% території, тобто це Крим, частина Донецька і Луганська. В найвищій точці, тоді, коли Росія захопила найбільший обсяг території, це було 25%, тобто четверта частина української території була під контролем Росії. Станом на сьогодні Росія контролює близько 18%. Тобто починали вони з нуля, в 2014 році взяли 7%, станом на сьогодні вони контролюють 18%, тобто це плюс 11%. Воно так виглядає, начебто, знаєте, 11%, а мова йде про тисячі квадратних кілометрів. І мова йде про те, що вони влаштували таку глибоко ешелоновану оборону, яка сягає від 10 до 40 кілометрів, яку надзвичайно важко пройти. До перемоги, ще раз кажу, шлях довгий. Але, власне, йдеться про міжнародний імідж України також. В цьому плані, мені здається, що ми суттєво виграємо. Ну, я вам скажу, що так, як зараз Україна виглядає в цілому світі, вона не виглядала ніколи, принаймні за мого життя я не пригадую. Тобто Україна і українці. Рівень сприйняття України по світу, ви ж подивіться, що навіть німці, які були доволі надзвичайно консервативні, Німеччина і Франція – це були найближчі союзники Росії в силу, починаючи з Віллі Бранта, який почав так званий «Остполітікс», східна політика, по відношенню і до Східної Німеччини, і до Совєтів. І це зближувало тоді Німеччину разом в тому числі з сферою впливу Радянського Союзу. І закінчуючи Францію, яка жила в якихось, знаєте, таких miraculous, знаєте, в таких дивних фатаморганах історичного, культурного, гуманітарного зближення з Росією. Це повний абсурд, який вони самі собі придумали, але вони в цьому абсурді жили не десятки, а сотні років. І те, що більше 50% німців вперше взагалі за всю історію сказали про те, що Україна повинна бути членом НАТО, це відповідь на питання, яке відношення до України. Те, що президент Франції Макрон вчора в Вільнюсі заявив, що вони постачають ракети «Скальп», це такі самі, як Storm Shadow, британські ракети, тобто це до 300 кілометрів. Це кардинальна зміна взагалі політики Франції по відношенню до України. Я вже не кажу про Східну Європу, я не кажу навіть, я хочу сказати про Польщу. Я хочу сказати про Польщу, тому що, в принципі, надзвичайно правий уряд в Польщі, який ще декілька років тому будував свою політику на антиукраїнських настроях, зараз будує свою політику на проукраїнських настроях. І те, що польські і українські президенти разом відзначили Волинську трагедію, це ще один поступ до того, щоб Україна ще більше заслуговувала, знаєте, своє високе моральне місце у світі. Але ключове, що відбулося? Ключове відбулося по Україні, що Україна всім довела, що таке боротися за свою свободу. Всі забули. Більшість забула. Ми всім нагадали. І треба відверто сказати, що ми нагадали так, що якби не вони, якби вони нам не допомагали, була б зараз сьогодні зовсім інша ситуація. Тому усвідомлення американців раз і більшості старої класичної Європи два цінності України в світі дало нам можливість встояти і 3400, і 500 днів. І дасть нам можливість відбити своє. Дякую. Чи є запитання в зала? Напевно, ви вже змучились. Душно, жарко, що я, мокрий весь, так? Відпускаємо. Перепрошую, є запитання. Пане Арсенію, скажіть, будь ласка, як ви відноситесь до корупції в Україні? Я, слава Богу, не відношусь до корупції в Україні. А от ті, які до неї відносяться, я вам скажу, моє ставлення дуже просте. Звідки з'явилося Національне антикорупційне бюро? Закон, а під законом підпис вашого слуги Яценюка. Звідки з'явився документ про декларування всіх статків чиновників? Закон, а під законом підпис мій. Звідки з'явилось національне антикорупційне законодавство і НАЗК? Це ще один антикорупційний орган. Так само закон вносив я. Повірте мені, якби ви знали, якими мене недобрими словами ціла купа депутатів обзивало навіть з моєї фракції. Але були прийняті відповідні рішення, і так само з'явився антикорупційний суд. Тобто була створена антикорупційна інфраструктура. Ця інфраструктура повинна працювати. В рамках цієї інфраструктури просто саджати в тюрму не вистачає. Тобто, якщо хтось думає, що є прості рецепти, просто поставити пожиттєве ув'язнення за корупцію і ще створити ще 10 органів, це не так працює. Мова повинна йти про створення системи, в якій корупцією неможливо прижитися. І така система теж була створена. Частково. Де найбільше крадуть? На державних грошах. Ті, що з державного бюджету, закуповують. І тоді з'явилась така система «Прозоро». Все, що держава купувала, все публікується на сайті. Не тільки публікується на сайті, а кожен, хто хоче щось купити або продати у державі, він це робить публічно. Ну, на час війни що зробили? Перше, закрили електронні декларації для чиновників. Що будуть робити? Ну, точно будуть щось тихо красти і думати, що це ніхто не буде знати. Друге, що зробили? Зупинили закон про державні закупівлі. Не видно, хто що у кого купує. Зараз потихо відновлюють. Третє, що хотіли зробити, хотіли взяти під контроль Національне антикорупційне бюро, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, не вдалося, бо в першу чергу наші західні партнери взялися. Вона має як юридичний вимір корупція, так і моральний вимір. А моральний вимір, уявіть, сумнозвісна історія про яйці за 17 гривень. А уявляєте, скільки таких історій? Одна історія, коли ми про це кажемо тут на даху кахетичного центру. А інша історія, коли про це говорять військовослужбовці в траншеях. Вони кажуть, ми стоїмо, захищаємо країну, а вони в цей час далекі від захисту країни, крадуть. Тому без подолання корупції не буде ні Європейського Союзу, ні НАТО. І я вам скажу, це навіть не питання вимог Європейського Союзу і НАТО, то ми тоді дуже спрощуємо це. А покажіть мені, хто в Україні за те, щоб в Україні була корупція. Хто в сьогоднішній Україні пробачить, що до вас в кишеню, до кожного з вас в кишеню, залазить хтось на новий Мерседес чи на нову віллу за кордоном. Як якийсь там керівник військового центру комплектування в Одесі. Тому просто іншого шляху в новій Україні не може бути старих підходів до корупції. Я кажу про нову Україну, я кажу про те, що відремонтувати стару Україну немає жодного змісту. Це не працює. Мова йде про будівництво нової України. І це амбітне завдання передбачає не просто боротьбу з корупцією, а її подолання. А то ми боремося, це процес, а важливий результат. Передостаннє запитання. Пане Арсенію, якщо говорити про Україну, її ідентичність, так, і про те, яким буде майбутнє України. Давайте пофантазуємо, так? От всі говорять про те, що Україна неодмінно переможе, всі говорять про те, що Україна неодмінно буде інтегрована в європейські західні структури, і водночас ніхто не говорить про те, якою буде Україна після війни. Бо ми знаємо хороше прислів'я, якщо хочеш хорошого миру, готуйся до війни. Якою буде Україна, на вашу думку, після завершення цієї війни? У мене є багато проблем, а одна з цих проблем, знаєте, яка? Я не є мрійником. Погано. Угу. Нам не пощастило. Навпаки, вам пощастило. От. Я вам поясню чому, тому що я, в принципі, до таких речей відношуся дуже так прикладним чином. Якою буде Україна? Відповідь лежить в одній площині. Україна буде такою, якою ми її збудуємо. Ніхто інший її не збудує. Ніхто інший не покладе життя за Україну. Це вже факти. Ніхто інший не буде так хотіти успіху для України, як українці. Ніхто інший не пов'язує свою долю з Україною, як українці. Тому майбутнє України тільки в українських руках. І саме тому ті мільйони людей, які виїхали, вони вкрай важливі. Тому що, розумієте, можна придумати 1000 планів Маршала. Більше того, навіть можна скочити вище свого росту і там отримати ще мільярди доларів. Ви подивіться, скільки нам дали. Ну, слухайте, мови йдуть про сотні мільярдів доларів. Сотні. Я ж пригадую своє прем'єрство, ну повірте мені, ну вони мені за кожен мільйон. Таке творили. А тут мова про мільярди. Хто буде ці мільярди використовувати? Хто їх буде освоїти? Хто це буде робити? Саме просте – це надрукувати мільярди. Я по-простому вам кажу на мільярди. А саме складне – це знайти не фінансовий капітал, а людський капітал. Це той капітал, який не має ціни. І цей людський капітал – це ви і є. Це не де, знаєте, це ви думаєте, що хтось за вас щось зробить. За вас ніхто нічого не зробить. Тільки ви самі можете зробити себе успішними, свою родину успішними, свою фамілію успішними, своє місто успішним, свою країну успішним. Тільки ви. А яка буде Україна? Дивіться, є стандартна відповідь. Україна – член Європейського Союзу, Україна – член НАТО, Україна успішна, Україна переможеться, Україна відновила територіальну цілісність. Це стандартний підхід. І я дуже хочу, щоб цей стандартний підхід відбувся. Тепер, крім того, що хотіти, ще треба робити. Такі справи самі не робляться. Нема такої, знаєте, магічної палички, щоб ти так раз махнув, і це все відбулося. Тяжка праця, дуже тяжка. Але всі погоджуються, що зміна свідомості, власне, вже відбувається. Я хочу в це вірити. Дивіться, вона відбувається точно, але, повірте мені, не всюди і не у всіх. Ну, ви ж бачите соціальні мережі, ви ж також дивитесь. Не всюди і не у всіх. Є значна частина такого, знаєте, пасіонарного, патріотичного населення України, яке хоче, знає, може. Ну, залишилася не менша частина непасіонарного населення, які приклались дуже багато до того, щоб руський дух, знаєте, був смердів на українських теренах. Це ж теж правда. Якщо ми не будемо самі собі казати правду, якщо ми будемо брехати, то ми будемо жити, ну, не в реальних історіях. Це також правда. Так, зараз терези на зовсім інший бік пішли. Тільки їх там треба втримати. Тому що я дуже боюсь, що буде після завершення війни. І тут треба ще вести дискусію, що таке завершення війни, але що буде? Чи не повернуться старі правила до нової реальності? А це вже не раз було. Я й добре пригадую після революції 14-го року і 4-го року. А тут уже ціна надто висока. Ця ціна вже залита кров'ю. Залита. Тому треба втримати оцю єдність національну, її треба втримати. Чи є запитання від залу? Так, перепрошую. Шановний пане Арсеній, у мене питання також на рахунок майбутнього нашої країни, і я як представник молоді хотів би почути вашу думку. Як ви знаєте, на сьогоднішній день нашу країну покинуло неймовірно велика кількість людей через війну, через якісь сімейні проблеми або через втрату банально дому. І в більшості своїй це люди молоді, люди мого віку, школярі, студенти. І ви зазначили, що майбутнє нашої країни залежить тільки від нас. І особисто я вважаю, що воно залежить від мого покоління і покоління, що йде за мною. То я хотів би почути вашу думку, чи світить щось в країні, в якій половина молодого населення країни зараз захищає її на Сході, а інша половина насолоджується мирним життям за кордоном. І хоча я не кажу, що їм легше в цьому плані. Звісно, всі працюють на максимум, як вони можуть. Проте, чи ви вірите, що більшість повернеться і продовжуватиме розбудовувати нашу державу? Ну, не дивлячись на те, що я не мрійник, віра – це дуже така фундаментальна цінність. І в присутності владики, і оця Валерія, знаєте, ці слова ще мають зовсім інше значення, і коли ми тут, в катехетичному центрі. Ваше питання стосується віри не просто в Бога, а віри в доволі прагматичні речі, чи повернуться, чи не повернуться. Тут так само для того, щоб ця віра була зреалізована, то недостатньо просто бажання. Чому люди поїхали? Люди поїхали з-за війни, з-за страху. Як люди можуть повернутися? Люди можуть повернутися тоді, коли немає війни і коли нема страху, тобто є безпека. А до цього ще треба додати економіка, соціалка, медицина, освіта. Тому це питання не має взагалі простої відповіді. Якщо хтось думає, що так, зупинилась війна, і на другий день, за різними оцінками, ООН каже про те, що виїхало 6 мільйонів. Я, до речі, не вірю в цю цифру. І от я уважно дивився матеріали Лібанової, це Інститут демографії. Я більше схильний до її цифр, що мова йде десь половина від цього. Тобто близько 3 мільйонів. Але вдумайтесь, 3 мільйона? Так 3 мільйона – це розмір деяких європейських країн. Всього населення. А ми ведемо мову про працездатне, молоде, інтелектуальне, наповнене енергією українське населення, яке сьогодні не знаходиться в Україні. Тому для того, щоб українці повернулися, то треба декілька передумов. Ключова передумова, я скажу, це довгий і триваючий мир. Це не зупинка війни. Тому що для мене зупинка війни – це заморожений конфлікт. Заморожений конфлікт – це час на переозброєння Росії. І тільки питання – коли? Чи Путін, чи його наступник піде знов на Україну? Це означає, що завершення війни українською перемогою, де Україна отримує гарантії безпеки, щоб людям не було страшно. А це членство України в НАТО. Далі наступний етап – це означає, що Україна повинна демонструвати себе як країна завтрашнього дня, як країна успіху, як країна реформ, як країна, десь людина може себе зреалізувати. В принципі, шлях до цього є. Формально юридичний – це членство України в Європейському Союзі. І от, якщо ці ключові завдання будуть виконані, то я переконаний, що значна частина українців повернеться. Я в цьому переконаний. А іншого шляху у нас просто немає. Тому що, я вам попередньо казав, можна знайти гроші, можна знайти експертів, можна написати ще з десяток планів. Ключове питання – хто це буде робити? Жоден фінансовий капітал не вартує того, що вартує людський капітал. Людський український капітал. Дякуємо за слова. Ви знаєте, напевно, після кожної, треба залишити післясмак. Зал, власне, оживився, хоче і прагне відповідей, але ми залишимо, справді, це на наступний раз. Ми вам щиро вдячні за вашу відвертість, за ваш час. Ну, в цих стінах, напевно, багато за що є подякувати. Давайте подякуємо владиці, оцю Валерію, за те, що є можливість, щоб ми зустрілися в такому місці.